Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Добрий день! Це Михайло Павленти і рубрика «Знають лише українці», в якій ми за місяць до Різдва, десь приблизно в такий термін, перевіримо, чи знають тернополяни колядки, чи вміють вони колядувати і які їх улюблені. Тож підемо зараз вулицями Тернополя і запитаємося, чи знають тернополяни колядки. Колядки, колядки, колядки! Не знають тернополяни колядки. Може, голуби знають? Е, голуби! Стала, яка добре. Не бувала. Стала? Стала. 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 Нова радість стала, яка не бувала. Пане господарю. Пане господарю. Тобі, пане господарю. Пане господарю. Пане господарю. Пане господарю. Супер. Добрий вечір тобі, пане господарю. Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. На санях. На санях. На санях. На санях. Ой, тільки я не знаю, вибачте. Зоря ясно засіяла. Стала новина. Як там? Стала новина чи? Сталася новина. По всьому світу всім людям добре. Ні, стала новина. Жартую. Стала новина. Таку теж не знаю. Стала новина. Чиста діва сина зродила. Славімо його. Хто то може знати? Хто ж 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 то може знати? Бог ще рождає, хто ж го може знати? Ісус маленький, Маріяму мати.